І нарешті єдина хороша новина цього випуску. Ну, крім діда РНБО, звичайно. Гурт Dach Daughters випустив свій перший альбом. Багато хто звинувачує мене у тому, що я мало запрошую жінок до ефіру і, в принципі, є сексистом. Як бачите, зараз у мене в ефірі 5 жінок. Я думаю, що більше ні в кого не буде підстав вважати мене сексистом. Отже, продовжуємо, починаємо нашу програму. Dach Daughters у нас в ефірі! Я палко так залюбив. Дякую, що погодилися на цей експеримент. Міняємося. Ага, добре. Супер. Давайте раз. Оп, ой, оп. Це було дуже цікаво, дуже несподівано. Це був секс. У всьому світі. Наскільки у вас графік наперед написаний? На 3 рочки. Я не розумію, чому в Україні вас майже немає. Так все стало, бо ми тут не формат, а там ми шикардос. Там до вас так ставляться? Дуже модно все, вони розуміють нас там. Але це не є якось так навмисно. Тобто нам навпаки, нам було б дуже приємно. Тобто дуже за лицемірство у вас вона відповідає. Доплачують. Вибачте. І можливо це і радість в цьому якась є, що ми не є серед того мейнстріму шоу-бізу нашого, де трошки ми іншу нішу займаємо тут. А ще тримаємо фронт за кордоном. Та, і розказуємо дуже... людям, що ми не є жертвою, що ми тут зараз Україна готові з вами поділитися, як можна встояти в ці жахливі часи. Миротвориці і мифотвориці. Це дуже... Показуємо, що можна творити. Збирати стадіони. Ви хочете чи ні? У нас дуже різні формати концертів. Це є як чистий театр, де повністю сидячий глядач, як було в багатьох французьких театрах, і у Вінниці, наприклад, це було шикарно. Вони пішли золотою. В цей театр. В Вінниці це було, це було просто неймовірно. У нас були тури по Україні. Так, у нас був не один тур по Україні. У нас було багато дуже турів. У Вінниці це була дуже театральна така вистава, тихенька. Вони так чемно заслухали. І в мене був шок. У мене було не менше вражень, ніж від французької театральної публіки в якихось театрах невеличких. І це було о. Було на Республіці, там, де це нормальний такий фест, фестиваль, всі стоять, власне, кричать. Єдине, що у нас проблема з журналістикою страшенна є. Я от вчора, я тебе пальцями тикаю. Ти вроді нормальний. Слава Богу, що є такі люди, от, наприклад, як ти, тому що зараз вийшов наш альбом, вийшла якісь певна кількість рецензій на цей альбом, і вони є трішечки неадекватними, навіть просто змістовно. А що саме то, що вас обурило чи образило? Ну, наприклад, одне з видань взялося описувати кожну пісню. Яке, наприклад? Давайте будемо чесно. Так, будемо чесно, це видання з... Андони. Супер. Якщо що, це він сказав. А, ні, вони насправді добре написали? Ні, ну як, перекручено до такої степені все. Справа в тому, що вони просто не купнули. З добротою. Вони не знали. Я перепрошую, я неправильно зрозумів, що вони мають на увазі, вибачте. Вони не вивчили питання, вони не дізналися. А про що ж ця пісня? Вони десь якісь уривки з інтернету, якусь інформацію зібрали і сліпили такого Франкенштейна. Я не розумію. Андони! Андони. Вибачте, що хотів вибачитися. Це ти якось спонукав, ну будемо чесними людьми. Але зрештою, це ж музичний альбом. Говорити про музику, пояснювати і аналізувати – це дуже складно. Тому, в принципі, в нас немає претензій, ми розуміємо якби весь обсяг і високість. Тобто, в гівні зараз я, тому що я сказав Андоне, я сказав… Але це твоя програма. Дякую, дівчата. Але це твоя програма, до речі. Прийшли, підставили, файно. Хотів сказати, що ти завжди в гівні, ну вибач. Курча. От ви вийшли на сцену, ви дивитеся, там повно людей. Так. Куди ви дивитеся? На людей. Ну, на людей? Ну як, там є 3000 людей, і ви о, там... О, так треба кожному заглянути в обіч. Дивитися в очі? У нас навіть є такий прикольчик, коли ми після концерту в гримерці там уже розгримовуємося. Боже, не треба. Чого? Ну давай. Треба, ми ж правду говоримо. Ми ніколи не розгримовуємося. У нас же немає всяких підводних течень, ми ж відкриті, чесні люди. Так, розгримовуємося, знімаємо свій татуаж цей білий. І ти бачила, там цей чувачок, який сидів зліва, оце з бородою. Як він дивився, як він? Я теж його бачила. А оцю бабу, ти бачила, оця, що сиділа там? І дуже А оце бачили? Знаєте, чого я боюся, якщо б я так виступав? Я боюсь, знаєте чого? От виходжу на сцену, я такий дивлюся, всі мене слухають, всі. Я такий дивлюся, всі в захваті, там танцюють. І тут я стикаючись з поглядом людини, яка стоїть отак. Так, це буває. Такі люди постійно. Що ви робите? А так, працюємо далі. Як то на вас впливає? Мені то цікаво. Ніяк. А отак дивишся на нього.
співаю. Серйозно? Ви просто так? Я теж був. Я просто, коли дивлюся так людину, я не можу вже. Ні, це не працює. Це може бути і так само. Ще дуже часто, коли людина сидить отак в залі, ти весь концерт думаєш, що вона просто ненавидить тебе. А вона паралізована. А вона... Така була! У нас був такий серйозно? Я встав і пішов! У нас є дуже гарна смішна історія. Дайте ще розкажи. Спочатку, що я потім це... І раптом після концерту ця людина, яка сиділа з залізним цим обличчям, підходить після концерту, ледве не зі сльозами, каже, боженьки, це було зі мною вперше. Це було найліпше, що було в моєму житті. Там дуже багато приколу старших людей, таких уже, які багато надивилися, вони деякі закривали вуха і отак оплескали, тому що їм тяжко було. Але вони сиділи, вони хотіли це слухати. Щось таке. Глядач зможе потім розібрати, що ми тут? Мені все одно. А, добре. Ні. Зможе. Наші якісні професійні звукорежисери зроблять фантастичну роботу. Супер. Дякуємо. Дитино, на якому ти інструменті граєш? На скрипці. Ти говориш? Ти на скрипці? Вона співає у вас? Так. Співає. Вона у нас, так. Що в полі, в полі, на ярбороні, грай коню, грай конеченько, пір молоденьким Васильку.